33 хвилини, 33 свічки і вдвоє менше людей. У Дніпрі вшановувати пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи почали проти ночі 26 квітня. Рівно о 1 годині 23 хвилини запалили першу свічку на Галявині біля площі Героїв Майдану. І щохвилини з'являвся новий вогник. Акція таким чином тривала 33 хвилини. Число символічне. Чорнобиль-33 – нагадування про чергову річницю найбільшої катастрофи за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю потерпілих, так і за економічними збитками. Нічний перформанс організували студенти і випускники історичного факультету ДНУ. До них приєдналися друзі та охочі, хто побачив оголошення у соцмережі. Хлопцям та дівчатам довелося боротися з вітром, щоб вогники не згасали, закривали їх долонями. Таким чином намагалися, щоб одночасно горіли всі 33 свічки, які розташовувалися у вигляді двох трійок. У нічній тиші лунав документальний звукозапис телефонних перемовин про пожежу на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Пожарна охрана, алло, Іванка, вода. Значить, ви виїжджаєте у Прип'ять? Алло, куди я слышу? На атомну станцію виїжджаєте, там 3-4 блок горить крыша. Из свечей выставили число 33, и в течение 33 минут будем зажигать по одной свече. Ну, начнем в час 24, потому что как бы в 86 году все произошло в час 23 47 секунд. Вот. Ну, такой тайминг поймать невозможно, поэтому час 24. Я с самой школы про нее слышала и очень заинтересована этой темой. Я пару лет назад даже ездила туда. Так? Да, я видела все своими глазами. Было очень интересно увидеть пустой город Припять. Он мне больше запомнился, как нежели ЧАЭС, 4-й ряд. Цікава метафора, мабуть, добре, що ми не взяли лампадки, які б не затухали, але це нам дає таку метафору, приклад, як пам'ять, якщо її так не підтримувати, то вона також може зникнути без нашої допомоги. Можливо, це така неочікувана частина самої акції перформансу. Я ще тоді не родився, родився тільки десь літ через 10. Для мене це трагедія нашої країни, нашого народу. Для мене важливо, крім звичайних фраз, що це важлива тема, пам'ять про все інше. Важливо також якісь нові форми пам'яті привносити для того, щоб зацікавлювати людей, нагадувати їм про це. І, наприклад, це вже є традиційна форма, що люди, що умовно там чиновники кладуть пам'ятник, квіти біля пам'ятнику на кожну пам'ятну дату. А от нові форми такої комеморації пам'ятних дат, вони здатні справді зацікавити людей і молодь, і змусити їх засмислитися, якось переосмислити, ніж просте покладання квітів. Просим соблюдати спокійствие, організованість і порядок при проведенні временної евакуації.